22 січня у Львові відбулася щорічна зустріч архієпископа Мячеслава Мокшицького із лицарями Колумба, які разом із своїми капеланами прибули із Тренів Кам'янець-Подільської дієцезії, Київсько-Житомирської дієцезії та Львівської архідієцезії. У митрополичій базиліці архієпископ очолив святу месу разом із численними капеланами. Після спільної молитви та вступного слова національного делегата благодійної організації Українська рада лицарів Колумба Юрія Малецького про свою цьогорічну діяльність розповіли капелани з різних міст України: з Хмельницького, Червонограда, Івано-Франківська, Понінки, Винник та Львова. Давид спитав його: «Що там сталося? Розкажи но мені». А той мовив: «Народ втік з бою і спаси нас, Боже, світом Твого Духу». Ісус розуміє, що треба приготувати апостолів на той момент, коли вони самі будуть змушені свідчити про нього, коли стануть тими, які роздаватимуть Божу благодать. Сьогодні це є вже традиційна щорічна зустріч з архієпископом, який є нашим національним капеланом ордену лицарів Колумба в Україні. І це вже стало доброю традицією щорічно приїжджати до нього і колядувати в цей різдвяний час, ну і одночасно підбити підсумок нашої роботи ордену в Україні, результати діяльності, і так само подякувати Богу за прожитий рік і помолитися за те, щоб благословив для роботи в наступному році. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. Дуже сердечно вітаю вас всіх співбратів, лицарі Колумба, на чолі з нашим національним лицарем Юрієм. Цю святу месу жертвую складаю за вас. Вже стало доброю традицією щорічно приходити і колядувати до архієпископа, до нашого національного капелана, і тішуся, що з кожним роком нас стає ще раз більше. Шановні наші екселенція, митрополити, ми щиро вам вдячні за вашу обязанність, за те, що ви нас кожного року так гуртуєте і надихаєте нас на нові справи.